Вітаю на годиннику 17:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Андрій Міцінкевич призупинив розгляд справи про штраф президенту Володимиру Зеленському за порушення карантинних обмежень. Судове засідання тривало близько години. Також сьогодні розглядали справи по головному санітарному лікарю України Віктору Ляшку, голові Хмельницької ОДА Дмитру Габінету, Хмельницькому міському голові Олександру Семчишину, першому заступнику керівника Офісу президента Сергію Трофімову, керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку та власнику кафе. Які ще рішення ухвалив суд, знають мої колеги. Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні о 9 ранку у Хмельницькому міськрайонному суді розглянули справу президента України Володимира Зеленського щодо порушення карантинних вимог. Ні глава держави, ні його представник на слухання не з'явився, каже суддя Андрій Міцінкевич. Судове засідання викликалася особа, яка притягується до адміністративної відповідальності. Так, на зазначений день і час не з'явилася. Про причини неявки на сьогоднішній день суд не повідомлений. Заявка питань про відкладення розгляду справи до суду не надійшло і на час слухання справи судді не повідомлені. Андрій Міцінкевич додає, присутність особи, яка притягується до адміністративної відповідальності за статтею 44 зі значком 3 Кодексу України, не обов'язкова. 3 червня 2020 року близько 17:30 в громадській споруді «Лямур» Зеленський Володимир Олександрович перебував без захисної маски, чим порушив правила щодо карантину, встановлено під пунктом 1 пункту 3 постанови Кабінету міністрів України від 20.05.2020 року номер 392. Після повернення з нарадчої кімнати суддя зачитав ухвалу, в якій йдеться, що адміністративне правопорушення є. Проте на президента України під час виконання своїх обов'язків діє закон щодо недоторканності. Пояснення: особи, яка притягується до адміністративної відповідальності по суті порушень, де зазначено, що визнаю вину. Нагадаю, 3 червня під час робочої поїздки на Хмельниччину президент Володимир Зеленський випив каву в одній з кав'ярень міста в той час, коли закладам було заборонено приймати відвідувачів в приміщенні. Разом із ним були головний санітарний лікар Віктор Ляшко, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет, Хмельницький міський голова Олександр Семчишин, перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Сьогодні розглядали справу за порушення карантинних норм і головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Надія Салоїд ухвалила рішення сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Обвинувачений у скоєнні адміністративного правопорушення у суд не з'явився та не подав клопотання про перенесення розгляду справи. Ляшка Віктора Кирилловича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 44 значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення, та накласти на нього встановлений штраф у розмірі 1 000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень. Кинути Ляшка Віктора Кирилловича на суд держави суду збір в сумі 420 гривень 40 копійок. Відповідні рішення про стягнення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень суддя Надія Салоїд ухвалила також стосовно власника кафе Андрія Мельниченка та першого заступника керівника Офісу президента Сергія Трофімова. Ані обвинувачених, ані представників у суді не було. Рішення суду вони можуть оскаржити у Хмельницькому апеляційному суді впродовж 10 діб. Анастасія Збродова, Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді також розглядали справу про порушення карантинних норм головою Хмельницької ОДА Дмитром Габінетом, Хмельницьким міським головою Олександром Семчишиним та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Їм також присудили штраф у розмірі 17 тисяч гривень. На Хмельниччині станом на 16:30 виявили 3 нових випадки захворювання на COVID-19. З них один житель із міста Старокостянтинів та по одному жителю Кам'янець-Подільського та Красилівського районів. Від COVID-19 одужало ще 3 особи із Старокостянтинівщини. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайних ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 611 випадків на COVID-19. З них 478 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 604 випадків COVID-19.
Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 100 учасників акції протесту перекрили дорогу державного значення в селі Правдівка Ярмолинецького району. Про це розповіла організатор заходу Наталія Беренда. За її словами, основна вимога учасників – не приєднання Ярмолинецького району до Дунаєвецького. Більше про подію знає мій колега Михайло Жила. О 10-й годині люди почали збиратися біля будівлі колишньої сільради села Правдівка Ярмолинецького району. За 30 метрів – міжнародна траса Н-03 Житомир-Чернівці. Громадський порядок охороняли 10 поліцейських у формі. Тут зібралися, це зібралася і громада Ярмолинецького району, тому що ми не згідні з тим рішенням, що нас, як баранів, хочуть загнати в стадо, в Дунаєвецький район. Тому, а ми межуємо з Хмельницьким. Ми хочемо наші вимоги приєднати нас до Хмельницького району, а якщо неможливо, щоб в повному складі залишити Ярмолинецький район. Станом на сьогодні за приєднання до Хмельницького району зібрали майже 12 тисяч підписів, каже Наталія Беренда. Михайло Кознець за Ярмолинець ставить свій. Ярмолинці знаходяться близько до Хмельницького, набагато ближче, ніж Дунаївці. По-друге, сама інфраструктура. І багато разів приходиться їздити в Хмельницький. І заодно рішати питання нагальні, якщо там вже буде районна адміністрація і все інше. Тим більше ми знаємо, де то знаходиться. Попутньо які справи ще можна вирішити. Біля 40% жителів тільки нашого маленького містечка Ярмолинець працює в місті Хмельницькому. Ми запросили голову обласної державної адміністрації на наше сьогоднішнє зібрання. Ми його поки чекаємо. Замість голови Хмельницької ОДА до людей вийшов голова Ярмолинецької райдержадміністрації Василь Гуменюк. Сформоване звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до голови адміністрації. Лист спільний щодо приєднання Ярмолинецького району до Хмельницького району. Ми розуміємо, що розглядати Ярмолинецький район як цілісний, щоб він залишився районом, це, ну, давайте, нереально, це правда. До приєднання до Хмельницького району, і ми вважаємо, що нам буде краще в Хмельницькому районі, ніж в Дунаєвецькому районі. Ми вже зареєструвалися до комітету Верховної Ради, і ми будемо присутні на комітеті, коли будуть розглядати це питання створення Дунаєвецького району. За словами Василя Гуменюка, він є громадянин і як керівник району підтримує приєднання Ярмолинецького району до Хмельницького. Оскільки Дмитро Габінет до людей не приїхав, учасники перекрили дорогу, каже Наталія Беренда. Акція почалася об 11:23. Люди ходять пішохідним переходом. За 8 хвилин покидають проїжджу частину. На камеру поліцейські кажуть, в акції беруть участь до 100 людей. Порушень громадського порядку не фіксували. Сьогодні на 10 хвилин перекрили дорогу. Це в нас попереджувана акція. Ми готові до безстрокових таких акцій. На цілий день будемо пластом тут лежати, ну, щоб нас дочули, щоб нас приєднали, бо це крик душі. Габінет до нас не приїхав. Ми вчора йому закинули листа. Міг заступників, мало там заступників в кабінетах сидять. Вони ігнорували оцих людей, оцих 15 тисяч підписів. Якщо влада не виконує вимоги протестувальників, вони готові знову перекривати трасу, пікетуватимуть облдержадміністрацію за необхідності Верховну Раду, каже Наталія Беренда. Додає, протестувальники оголошують безстрокову акцію. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, Кабінет міністрів України 12 червня затвердив проєкт територій об'єднаних територіальних громад та новий перелік районів. У даному проєкті пропонують існуючі 20 районів Хмельниччини ліквідувати та утворити 5 нових – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинівський, Хмельницький та Шепетівський. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться о 19:00.